стати стрункішою, гарнішою і успішнішою. Про це мріють усі жінки без виключення. А сьогодні до нашої студії ми запросили Олесю Тимохіну. Олеся – психологиня, фахівець харчової поведінки і гештальт-терапевт також. Тому я думаю, що ми сьогодні зможемо поговорити про те, чому ж жінки якраз в таку пору року, як осінь, хочуть з'їсти більше, отримати більше задоволень, а потім скаржаться на те, що ось вони якось стають гладшими. Такого слів, щоб похудіти, да, самий любимий вопрос. Олеся, знаєте, часто жінок, коли слухаєш, то між собою, коли говорять жінки, то завжди скаржаться на зайву вагу. От завжди. От скільки часу ми чай не п'ємо, чи просто не говоримо, чи це колежанки, чи це подруги, чи це просто жінки десь знайомі. Але майже всі скаржаться на проблеми з вагою. Як ви думаєте, чому? Це така якась поведінка жіноча, особлива, чи в чому справа? Ну, это женское желание всегда выглядеть получше, и сейчас просто, ну, долгое время мода была действительно на очень тоненьких женщин. Я думаю, этому есть объяснение, потому что если взглянуть в историю, то там были разные варианты, и женщины покрупнее казались тогда более краше. Сейчас мир немного изменился, и поэтому тема похудения актуальна. Хочеться з'їсти в прохолодну пору року трошки солоденького. І справа не в тому, що заїсти якусь проблему, ні. А просто отримати задоволення від солодкого. Але ж не можна. І жінки себе починають корити за те, що ось я з'їла цукерочку, я з'їла там 2-3 і все. Ну, і що потім зі мною буде? Ругати себе – це якраз найопасніше, тому що когда себя ругаешь, чувствуешь эмоции, там, стыд, вину, и когда чувствуешь эти эмоции, съесть сладкого хочется на самом деле еще больше. И тогда попадаешь в такой замкнутый круг. Если очень захотелось конфету, ну и съела эту конфету, желательно в первой половине дня, ругать себя не стоит. А что будет? Ну, добре, съели мы там. Ну, съели это и съели, если так уж сильно захотелось. От двух конфет поправиться невозможно. Я тоже думаю, но что если себя обвинять и заедать еще потом килограммом конфет, то, скорее всего, да. А заедают переважно килограммами цукерок, чи заедают чем-то иным и от того страждают? Почему-то вот принято заедать все-таки сладким и жирным. Это такое распространенное такое удовольствие. Я вот, кстати, хотела сказать, почему все-таки осенью хочется сладкого и жирного. Потому что удовольствий становится меньше. Прогулок по свежему воздуху, каких-то там, я не знаю, экскурсий, встречи с друзьями. Этого, правда, становится меньше осенью, особенно когда плохая погода. И самый доступный способ какой? Прийти домой и съесть тортик с чаечком или там конфетку какую-то. Ну і в цьому, звісно, є помилка, тому що є інші удовольствия. Справді, літо вже закінчилось. Влітку всі намагаються кудись поїхати, десь відпочити, десь на природі побувати. А коли починається вже такий шалений ритм життя, то всі бігають, всі на роботі, всі десь в справах і намагаються зробити якомога більше усього, а потім на вечір приходять і наїдаються. Так, розповсюджена ситуація, особливо осінню, коли да, еще нет вот этого плавного перехода к зиме. Когда вот летом отдыхали, осень началась, и мы бегаем целый день, все стараемся успеть и забываем покушать, а вечером начинается вот нашествие на холодильник. И поэтому я всегда советую все-таки следить за питанием. И трехразовое питание с двумя перекусами – это обязательно. Обов'язково треба в день їсти. Якщо навіть ви на роботі і вам нема коли, то вам треба їсти. Так. І ще, що обов'язково, коли їш хоча б 3 рази в день, метаболізм тоді підтримується. І не поправляєшся від цього. І ще дієтологами замечено, якщо завтракати і обідати, не хочеться сладкого. Не хочеться сладкого, і вечором вже так їсти не хочеться. Обед – це найбільш продуктивне прийняття пищі, найважливіше, з удовольствием. Навіть якщо хочеться сладкого, це треба їсти в обед. І тоді
вечером не будет этого нашествия. Ось так, а в обід треба їсти нормально, нормальну їжу. Нормальну, з удовольствием. Збалансовану. Збалансовану і отримати удовольствие. Обід – це не в попыхах, там непонятно що, а обов'язково це такий вот ритуал. Тогда мозг получает, что он насытился, и тогда вечером не будет нашествия на холодильник. А, Олеся, а скажите, вот, когда приходят жінки до вас с проблемами заедания, а что наибольше их турбует? Чому вони починають більше їсти? Ой, причин на самом деле масса. Я вот, кстати, провожу группы по, ну, для женщин, которые любят переедать. И много чего выяснилось. Например, женщины очень много едят механической еды, когда они не отслеживают, что они едят. Они едят больше, чем они даже могут представить. У меня клиентка по количеству огрызков понимала, сколько она съедает яблок. Это же непогано, это фрукты. Ну, яблоками тоже можно очень много наесться. И, в принципе, яблоко, крупное яблоко – это полноценное пирожное по калорийности. Там тоже есть сахар, об этом тоже стоит не забывать. И фрукты стоят в первой половине дня употреблять, точно так, как и сладкое. На ночь яблоки, ну, не следует есть. А еще что тебе на ночь треба есть? Кефир пить, белок, творожок, рыбку с овощами. Білок, від нього і спиться краще, і нагрузки на організм нет такої. Угу. Тобто ці жінки хотіли схуднути і їли кілограми яблука, але я пам'ятаю себе в дитинстві, я теж могла з'їсти там, не знаю, безліч. Коли є свій садок, то фрукти вже не рахуєш. Ти можеш там обнести там півдеревини, і ти це не відчуваєш. Ну, тобто я маю на увазі, що, мабуть, окрім того, що жінка заїдає, вона заїдає просто якусь проблему. Тобто заїдає... ось проблема турбує. Може... Она может заедать проблему, но она может и просто привыкнуть есть, не думая. Угу. Вот почему сейчас, в осенний период, я приглашаю девушек и говорю, думайте, пожалуйста, когда вы едите. Потому что если вы это же пирожное съедите несколько кусочков и распробуете его, не факт, что вам захочется продолжать. Но если вы его будете заглатывать... Ага, тобто їсти і не думати навіть ні про що. Просто це механічний таке виходить ритуал. Механічний і просто, просто так... Просто привичка їсть. Угу. І потім, коли підсчитують, навіть не вірять, що вони можуть з'їдати стільки. І я от все-таки приглашаю думати, коли їдите, і замедлятися. Тому що, ну, от у мене колега говорила, що вона їла Марс недавно, так, батончик. Вона його розпробувала, і він був дуже неприємний на вкус. Ага. Когда его распробуешь, потому что когда его съедаешь целиком, это совершенно другая история. Но как только его распробуешь, уже не будешь продолжать. Тобто, можливо, настільки буде змінено пріоритетні ваші вкусові, такі смакові, такі, можливо, смаки ті ваші можуть бути зовсім не тими, так? А у Марс, можливо, там в тих батончиках є і сіль, так? Щось, можливо, таке от... Что-то, то, що і не нравиться. Поэтому, когда хочется сладкого, ешьте сладкое, только очень медленно и распробуйте, потому что несколькими кусочками можно насытиться. Я вот когда провожу вот эти практические занятия свои, у меня есть упражнение на осознанное питание, где три изюминки съедаются очень медленно. И девочки, которые проходили это упражнение, говорили, что три изюминки – это очень много, потому что насыщаются одной на самом деле. Ничего себе. А что тогда выходит за вашими порадами? Треба меньше есть? Зовсім трошки? Медленно есть. И подключать все рецепторы. Надо обязательно смотреть то, что ты ешь, понюхать. И медленно-медленно распробовать. И когда ты это делаешь, когда подключаешь все рецепторы свои, насыщаешься намного, намного быстрее, в разы быстрее. А знаете, часто батьки навпаки... роблять зауваження своїм дітям, коли вони так повільно їдять, сидять щось там над тарілкою. К сожалению, да. Так, тобто це виходить, ми зовсім змінюємо стереотипи поведінки. Ну, заложено в ребенке, іменно от ребенок все отдельно розложить, посмотрит, пощупає, да, посмотрит, єсть, не єсть.
А він може і відмовитись. Може, а може і віддельно. От скільки случаїв, коли котлету віддельно, а хлібушок через пару часов віддельно їсть дитина. Ведь на самом деле це правильно. Ось як, бачите? І треба, можливо, змінити нам ставлення до їжі. І взагалі переглянути, скільки треба їжі одразу мати на своїй тарілці. Можливо, усе, що ми туди кладемо, треба ще й переглянути, передивитися. Конечно. Можливо, не все нам підходить. Звісно. І навіть, от, опять же, якщо вернутися к этому упражнению про изюм, оказывается, не все изюм любят и могут его есть, когда перестают заглатывать его бездумно. Угу. А дуже часто люди їдять і щось читають. Чи їдять і дивляться, що там десь у вас в мережі з'явилося, чи там в телефоні. А таких насправді прикладів безліч. І, мабуть, це велика ошибка, тому що насичення мозку тоді не зчитує. Людина в такому випадку не отримує їжі, але ж вона її з'їдає. Шлунок відчуває, що в голові не откладывается то, что я поела и что я именно поела. Я вот то, что я говорила про механическую еду, она куда-то упала, через полчаса я уже могу забыть, что я поела. Угу. Когда я сижу перед телевизором и ем, во-первых, я могу съесть намного больше. Как мне остановиться, я тогда не чувствую. Потому что очень важно чувствовать момент, когда нужно остановиться, когда уже произошло насыщение. Как я это могу почувствовать, если я читаю статью? Угу. Тобто сам процес завершиться, мабуть, тоді, коли ви дочитаєте. Мабуть, більше так. От я дочитаю, значить, я вже наїлась. Вже наїлася. Ну, тобто процес сам по собі, він змішаний виходить. Там одна справа, тут інша, і все це разом не дає вам можливості насолодитися процесом одним, який у вас є. Але ж зараз таке життя, і люди без цього вже не можуть. Можливо, нам треба якось просто поставитись до того, що ми вимушені так жити. Їдемо, наприклад, і читаємо, чи там щось дивимось, йдемо, говоримо по телефону, десь щось робимо, теж спілкуємось, там слухаємо, там бачимо, там їмо. Тобто усе у нас змінилося, все змішалося. Да. Це неправильно. І важливо в цій житті знайти момент, щоб замедлитися, і це желательно в обід робити. Ну, потому что во всем цивилизованном мире все-таки обед не зря он есть, существует именно этот момент паузы. И тогда и вторая половина дня проходит иначе. Когда отдохнула, пообедала, получила удовольствие, и это совершенно уже другая энергия. Угу. Треба ж, знаєте, відкинути, мабуть, усі проблеми, ті, які вас хвилювали до обіду, так, і прийти вже із спокійно, з чистою совістю, так, поїсти, насолодитися процесом і піти вже далі працювати ефективніше. Це ефективно, звісно. І тоді к вечору нет такого напряження. Чому к вечору ми хочемо дуже їсти? Не завжди, тому що ми хочемо іменно їсти, ми хочемо розслабитися. Угу. Да? Олесь, я знаю, що у вас є троє дітей, да. Так? Усі троє доглянуті. Да. І я просто дивуюся, як вам вдається і так, як ви кажете, уповільнюватися, угу, у своєму житті і все встигати, і щоб діти були доглянуті, і щоб кожен з них знав, що йому потрібно далі робити в житті. Ну, тобто, ви займаєтеся ще багатьма справами, да, встигаєте все. Це через те, що ви уповільнюєтесь, чи тому що ви, можливо, собі спланували отак, розділили справи. Моє планування, звісно, мені допомагає. Я, да, я скажу чесно, я планую свій день, тому що інакше нічого не вийде. І планування, як і в їжі планування, воно дає багато, ну, понятності. От я знаю, що у мене обід от в таке-то время. Я обов'язково обідаю. Обов'язково. Ну, бывают дни, когда я это не успеваю, но в моем, как бы, понимании обедать надо обязательно.
Угу. Ті люди, які собі не планують обід, яким немає коли, і вони можуть поперекладати, наприклад, там обід пізніше затягнувся, там вечеря, ще колись там не встиг, там ще щось. Це може справді зашкодити організмові і призвести до багатьох проблем і зі шлунком, і, можливо, там з іншими органами. Справді можна про це зараз не говорити, бо фахівці, які з цим зіштовхуються, вони знають проблеми нашого сучасного життя. Але ж ви, як лікар-психотерапевт, так, ви вже знаєте, що такі проблеми пов'язані не лише з тим, що людина не вміє планувати, а ще і з внутрішнім таким стилем життя, коли ми дуже поспішаємо, коли у нас напруга. І ось ця напруга не дає нам можливості вільно почуватися у житті. Що робити? Чи є у вас рекомендації? Чи є правила, які потрібно змінити? І якщо зараз людина нас почує, можливо, вона одразу буде робити щось для того, щоб змінитись в цьому житті і не довести вже потім до проблеми. Наша нервная система устроена таким образом, что кроме возбуждения еще есть и торможение. Да? И это две необходимые функции. То есть после возбуждения обязательно нужна пауза, чтобы организм отдохнул, ну хотя бы вот поел, успокоился. И если человек работает без пауз, на одном возбуждении он выгорает. В этом вся правда. Угу. Выгорает. А чи було у вашому от у ваших випадках, у вашій практиці, чи бували такі випадки, коли люди приходили вже з проблемами вигорання на роботі? Можливо, вони страждали на зайву вагу або навпаки, не добирали ваги? Чи пов'язано ж якось один процес з іншим? Ну вот, к сожалению, да, 90% приходят людей, очень уже уставших от этого возбуждения, которое, ну, и невозможно даже, когда уже такой человек приезжает на отдых, он и там не может расслабиться, потому что перевозбужденная нервная система, к сожалению, так. И вот этот режим, о котором я говорила, он и помогает нервной системе как-то научиться справляться с этим возбуждением. Угу. То як? Можливо, якісь вправи треба робити? Як себе заспокоїти? Людина ж не одразу почне діяти, не розуміючи, як їй себе заспокоїти. Вот брать паузы – это обязательное условие, когда люди приходят ко мне в терапию. Я обучаю людей брать паузы. Дыхательные упражнения, например. Це протягом дня треба робити? Чи обрати для себе там 10-15 хвилин? Если, допустим, да, моя нервная система уже истощенная, и я понимаю, что я сейчас буду злиться или взорвусь, я обучаю, как правильно продышаться и успокоиться. Дневные прогулки также обязательны. Пройтись 10-15 минут быстрым шагом, я думаю, может позволить себе каждый. Только это важно, чтобы было желание делать. І не бігти кудись, знову, за справами, знаєте, каже, так я у собі побіг і зробив просто якусь справу. Просто пройтись, посмотреть на листочки, посмотреть на воду в течение дня, это обязательно. И тогда вечером нервная система не будет нас просить, успокой меня, каким хочешь образом. Виявляєте, до якого напруження ми вже зараз дійшли, що ми собі не можемо подеколи дозволити просто пройтись 10 хвилин. 10 хвилин в обідню перерву, наприклад, так, чи просто в будь-який час, навіть ввечері. Ми не можемо, багато хто не може собі дозволити. Ми можемо дозволити собі, якщо ми любимо і заботимося о собі. Ми обов'язково знайдемо час, щоб це зробити. Отже, якщо ми вже зараз зробимо з вами висновок з тієї бесіди, яка була у нас сьогодні, то на що ж нам потрібно звернути увагу найбільше? І що і для жінки, і для чоловіка? Ми сьогодні говорили про жінок, але я думаю, що чоловіків це теж стосується. Треба зупинятись подекуди. Мені дуже подобається фраза «последнє время» – «ускорення через замедлення». Це дуже дійсний спосіб. И в этом очень много энергии, ну вот, как я считаю. Мне кажется, для женщин это просто вот прям необходимый девиз. Замедляться, успокаиваться, и тогда все быстрее получится на самом деле. Треба просто розуміти, що в житті треба подеколи думати, дбати про себе. Обязательно. Потому что жизнь одна, и мы единственные у себя. И кто о нас будет заботиться, если мы сами о себе не заботимся?
Це точно. А буває таке, що і нема кому, а треба розуміти, що якщо не ми, то хто ж тоді? Так? Більше нікому. Більше нема кому. Справді, про себе треба турбуватись. Їсти потрібно обов'язково в обід, обов'язково повинен бути сніданок, обід. Да. Треба розуміти, що ви їсте, яку їжу, яку саме їжу, що ви туди поклали в тарілку, скільки ви поклали їжі. І наш метаболізм, і наш організм скажуть спасибо. Особливо в осінній період, коли дійсно очень важно выстроить свой рацион, чтобы не было вот этого голода такого. Треба перевагу надавати фруктам, овочам чи білку. Что касается питания в осенний период, вот еще интересную фишку скажу, надо уделить внимание специям. Они очень хорошо разогревают. В общем, все то, что разогревает наш организм. Специи, корица, имбирь, бадьян – это все разогревает. Мясо, да, окей, мясо. И овощи должны быть самые разноцветные. Вот цитрусовые, кстати, охлаждают наоборот. Сало, сколько бы на него ни говорили диетологи, сало все-таки для нашего менталитета очень важно. И оно тоже очень сильно разогревает нас. И еще, если вы приходите в кафе, и можно выбрать там какой-то бутерброд и суп горячий, выбирайте все-таки горячее, потому что тогда вы съедите меньше. И организм после этого бутерброда не будет просить вас еще как-то себя разогреть. Так, суп. Треба, щоб було гаряче. Суп, гаряченький суп, який угодно, тиквенний, там сейчас самые прекрасные супы, пюре овощные. Это очень классная еда, она низкокалорийная, полезная и разогревающая, потому что на самом деле мы хотим разогреться. Не сколько жирного, сладкого, сколько организм просит разогрей меня. И специи очень сильно помогают. Ну що ж, я так думаю, що ми будемо все це робити за вашими порадами. Олеся, дякую вам за ефір.